що, добрий ранку, волоцюгам. Вже 9 ранку, я знаходжуся в селі Хотинь. Далі ми попрямуємо на Заслучене, беремо води з джерела. Наступає свято Водохреща, а ми вирушаємо далі в ліси. І ось йде вже мій друг Павло Тимощук. Зараз ми зустрінемося і прямуємо. Ось друг підходить, якого я вже давно не бачив. Ось наша зустріч. Ну що, радий бачити. Вирушаємо. Вже щось схоже на зиму. Вчора цілий день був туман, зараз іній. Морозик стоїть. Вже схоже на зиму, де вода. Ну, ось і Случ. Переходимо понтон. Случ, туди видніється село Вислучі. Так, набравши води, тут джерела вкупили. Завтра велике свято Водохреща. Ми, думаю, зустрінемо свято на Глушкові. Води вже з собою взяли. І тут ще є цікавий об'єкт – вітряк. Не дерев'яний, а більш осучаснений. Можна піти його ближче побачити. Ну, ось такий вітряк. Ну, можливо, генератор. А це він стоїть на ходовій від екскаватора. Там таке шестерня обертається, що він повертався за. Ну, але все ж таки там млин стоїть всередині. Їм ще робочі, їм час від часу миють. Одна лопасть відпала поки що. Ось трохи прийшовши ліса, ми вийшли в поле. Тут відніється село Яцьковичі. Так, поле з канавами. Тут он, видно, старенькі дуже бороті є, так як здалека покажу. Так, нарешті ми вийшли на насип, який веде з Яцьковичі на Броніславку. Ну, до кар'єри ще не буду брехати, ще кілька кілометрів є, але вже небагато. Тому і вже десь половину прийшли. Ось такою класною дорогою ми йдемо до Броніславки. Тут поруч таке болото трохи замерзло, таке сухолісся. Далі
всяка болотна рослинність. Ну, ми йдемо насипом, але трохи і важко йти по таких. Дорога слабо підм'язла грязь, але треба йти. Так, водосховище на Беніславці. Звісно, води небагато набралося. Ну що ж, ми пообідавши, йдемо далі. Так, йдемо ми далі понад річкою Виденка. Тут боброві загати, які води багато затримують. Так, йдемо за маршрутом стежками за Случча. Так, переходимо річку Виденку. Врочище, ось та Бистрецька. Ось такою полосою болото тягнеться. Заглуши на музику. А, пес. Собаки. На, малий, на. Ходи сюди, малий. А, малий, ходи сюди. У нього щось на шиї. У нього щось на шиї є. Так, вдруге перейшли в Іринку. Собака йде з нами. Так, отакі є місячні ландшафти. Щебінь копають. Ось перед пам'ятником така куча дров. Так, і до Лужкова ще 3 кілометри. Можна трошки відпочити. Ну, ось ми вийшли вчора затемна. І зварівши вечерю, спалили грубку і добре виспались. А тепер же ранок ми попили кави, поприбираємо в хаті і будемо вирушати на губків. Вчора ми десь прийшли 25 кілометрів, може більше. Сьогодні буде вже менше. Ну ось, ми вже виходимо з Лужкова. Собака йде з нами. Ну, до зустрічі, Глушков. Так, хата ковпака геть руйнується, вже і стіни попадали, ліжко стоїть. Ну, скоро від неї нічого не залишиться. Так припала, а ще була нормальна хата.
Так, наша занедбана кладочка через річку Вілля, яка геть суха. Тут ми будували, і тут по коліна води було. Ну, боби згрізли, отакі осики величезні. Але, на жаль, води тут нема. Ну, ось вийшли ми вже з лісу. Тут давно вже існує ця загата боброва. Ми тут вийшли вже на поля до села Губків. До Губкова недалеко. Ну, знаменита нас Лучанська Швейцарія, село Губків. Але води колись було значно більше. Сама гребля. Замок Семашка. Ага, якийсь велик стоїть туристичний на замку. А, там було якісь три кінта. Ага, може зараз зустрінемо? Скеля Сокіл, саме найбільше тут, там є стежечки, по яких можна вниз спуститися. Ну, дуже обривиста скеля, і там глибока дуже річка, там далі сосновка.